Вітаю вас зараз, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу НІС ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події п'ятниці, 20 грудня. Сперечалися півдня і таки взялися до роботи. Рішення треба прийняти срочно. Депутати Миколаївської міськради зібралися на сесію, яку розпочали ще у вересні. На кону низка земельних та бюджетних питань. Старт зимових свят. Раз, два, три! На Соборній площі у День Святого Миколая запалили головну ялинку міста. Городян дивували мюзиклом, інсталяціями, тематичними фотозонами та запрошували зустрічати новорічні свята біля 22-метрової зеленої красуні. Та більше 1000 робіт та 150 художників. Я горжусь, що я свій город продвигаю. В Миколаєві відкрилася 10-та ювілейна виставка «Кінбурн Арт Еліт 2019». Художники з різних куточків України та навіть Європи приїжджали на Кінбурську косу та змальовували красу цього мальовничого місця. Залишиться під вартою. Апеляційний суд відмовив адвокатам водія «Лексусу», що скоїв смертельну ДТП в обласному центрі, у задоволенні клопотання щодо пом'якшення запобіжного заходу. Нагадаємо, в ніч на 7 грудня в Миколаєві на проспекті Богоявленському автомобіль «Лексус» втратив кермування, виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з таксі, водій та пасажири якого загинули на місці. Сторона захисту просила відмінити рішення Центрального суду щодо тримання водія «Лексусу» під вартою протягом 60 діб без права внесення застави. Аргументували це станом здоров'я свого підзахисного, який хворий на цукровий діабет та потребує спеціальної дієти і постійного медичного нагляду. Зі слів адвокатів, 18 грудня підсудного через край погане самопочуття зі слідчого ізолятора забрали карета швидкої, і наразі він перебуває у лікарні. Прокуратура ж наполягала залишити запобіжний захід в силі. На слухання також прибуло 20 колег загиблого таксиста, які теж переконані, що винуватий смертельної аварії має перебувати за ґратами. До такої ж думки після наради дійшла і колегія суддів апеляційного суду. Тож 21-річний водій до 4 лютого має перебувати у СІЗО. Перерозподілити старий та затвердити новий. У міськраді під кінець року кипить робота з бюджетом. Вранці 20 грудня виконавчий комітет затвердив перерозподіл залишків кошторису 2019. Зокрема, виділення 12 мільйонів ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» та 17 мільйонів на купівлю ангіографу. Опісля цього ж дня була запланована сесія міської ради, де за дані рішення мали проголосувати і депутати. Останні декілька годин обговорювали бюджетні питання на профільній комісії, після чого нарешті зібралися в сесійній залі. В порядку денному 5-го пленарного засідання сотні земельних питань. Та очевидно, що присутні як депутати, так і пересічні містяни зібралися тут не стільки заради них, скільки заради перерозподілу бюджету. І учитывая конец бюджетного года, рішення должно прийнятися срочно, для того, щоб казначейство змогло отработать эти вопросы. А також цільові програми, которыми должно быть подтверждено проектное решение по бюджету. Поэтому мы, нисколько не умаляя другие вопросы, которые накопились за достаточно долгий период в силу разных объективных и субъективных обстоятельств, считаем, что первоочередным надо рассмотреть вопросы бюджета и дальше спокойно проработать по плану. У 2019 році внесені зміни до бюджету міста Миколаєва, якими збільшені видатки «Миколаївоблтеплоенерго» на 12 мільйонів, «Електротрансу», «Миколаївоелектротрансу» – 4 мільйони і на закупівлю ангіографа – біля 18 мільйонів. Перерозподіл залишків бюджету депутати підтримали більшістю голосів. Так само одностайно виступив депутатський корпус і за розірвання договору оренди землі на проспекті Героїв України 11, де місцеві жителі виступили категорично проти зведення автозаправної станції. Сесію вони покидають задоволені. Забудовнику не продовжать договір у 2020 році. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Високий рівень надання послуг та ще зручніше для користувачів. «Миколаївгаз» відкрив у Вознесенську центр обслуговування клієнтів. Це вже другий такий в Миколаївській області. Відтак газовики поставили за мету працювати зі споживачами швидко, якісно та комфортно. Перший центр обслуговування побутових споживачів газу з'явився в обласному центрі. А з 19 грудня скористатися послугами центру, далеко не від'їжджаючи від домівки, можуть і жителі Вознесенського району. Тут обслуговуватимуть 43 тисячі місцевих абонентів. Цей центр є очередним епохальним етапом в нашому движенні розвитку клієнтського сервісу в Миколаївській області.
Для відвідувачів центру створили максимально зручні умови. Клієнтам допомагає адміністратор на вході. Вони можуть скористатися зоною самообслуговування, залишити свою малечу в дитячій зоні тощо. Загалом в центрі надають більше 40 послуг. Тепер кожен клієнт може в одному місці, в комфортних умовах, в теплі, отримати всі послуги нашої компанії. Начиная от открытия лицевого счета и подключения газораспределительным сетям, заканчивая обслуживание приборов, замена приборов. Щойно скористалася послугами центру пані Любов. Найбільше жінці сподобалася електронна черга. Каже, дуже зручно, коли табло показує її номер. Та ще й сповіщують про наявність вільного віконця. Задоволений роботою оператора, яка її обслуговувала. Дуже розтолкувала, хорошо, понятно все. Ну, все, очень большое спасибо, конечно, руководству и облгаза, и нашему Межигазу. 28 грудня сучасний центр обслуговування клієнтів з'явиться і в місті Баштанка. У планах охопити там більше 20 тисяч споживачів газу. Завдяки цьому «Миколаївгаз» ще на крок наблизиться до мети, аби більше клієнтів з віддалених куточків області мали доступ до якісних послуг. Вікторія Пінчук та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив сьогодні».10-та ювілейна. У Миколаєві вже традиційно наприкінці грудня відкривається виставка «Кінбурн Арт Еліт 2019». Вона отримала свою назву від пленера, що збирає в мальовничому куточку України художників з усього світу. Якими роботами тішили глядача цього року – далі у випуску. Вернісаж виставки «Кінбурн Арт Еліт 2019» зібрав чимало глядачів. Організатором пленеру і його незмінним меценатом є депутат Миколаївської міської ради, підприємець Анатолій Дюмін. Я вижу весь бомонд города Николаева. Это и именно интеллигенцию я вижу, ту, которая очень значима, и самое главное, люди достойные нашего города. То есть им не безразлично это искусство. Ну и самое главное, 10-я выставка. Представьте себе, за 10 лет мы сегодня просчитывали, это, возьмите в среднем 12-15 художников, это 150 художников у нас было. І більше тисячі картин, які розійшлися по всьому земному шару. На відкриття виставки приїхали надзвичайний повноважний посол Словацької республіки в Україні пан Марек Шафін і почесний консул Словацької республіки в місті Одеса пан Михайло Музалев. Для приїзду почесних гостей був привід. Серед учасників пленеру цього року був художник зі Словацької республіки Мілош Прекоп. Ви краще знаєте нас, і ми краще знаємо вас. Якраз на цій виставці є картини господина Прокопа, который был одним из художников на Кимбургской косе, нарисовал, то есть сделал неплохую работу. Сейчас остается организатором, сейчас, наверное, поступит в продажу. Значит, это оба народа лучше узнают друг друга і поймуть, скільки у них общого. Художники працювали зранку до вечора, прокидалися вночі, аби зустріти світанок наодинці з природою. Йшли на берег Чорного моря, аби насолодитися заходом сонця. Самі ж митці наголошують, Кінбурська коса – це унікальна місцевість для роботи і відпочинку. Її треба писати портрет, її. І потрібно присутствувати один на один з нею, тоді тільки вона відкривається. Коли от ходять толпами художники, як в містах, там, за рубежом, або тут у нас, не вийде того портрета, потому что можно написать портрет со спины, и человек будет узнаваем. Также и косу эту можно написать, но нужно где-то с ней объединиться. Картини з краєвидами Кінбурну експонуватимуться у виставковій залі ще протягом 2 тижнів, до 3 січня. Вхід безкоштовний. Я піонер є свого міста. Я горжусь, що я свій міст продвигаю. Ведь от чого наш міст можна узнати? Раніше знали по кораблям. Ну, сьогодні нічого страшного. Будуть знати, і що прийде час, і по кораблям будуть знати. Ну, сьогодні узнають більше по картинам, по другим речам. Наталя Приходько, Сергій Каланчов для «Об'єктиву». До інших тем. Довіряй, але перевіряй. Миколаївські рятувальники проінспектували святкове містечко. У такий спосіб на Соборній готуються до новорічних свят. Напередодні урочистого відкриття головної ялинки надзвичайники спілкувалися з працівниками та утримувачами кіосків на наявність та відповідність нормам первинних засобів пожежогасіння. У разі виникнення пожежі інструктували стосовно вжиття першочергових дій. З кожним підприємцем, який знаходиться в даному містечку, проведено інформаційну роз'яснену роботу, роздано в агітаційні листівки. Також здійснено огляд первинних засобів пожежогасіння, яке знаходиться в кожному будиночку. Перевірено також електрогосподарство на кожному об'єкті та проведено роботу щодо дотримання правил пожежної безпеки на предмет використання відкритого вогню та електрогосподарства.
Зимові свята стартували. Традиційно в День Святого Миколая 19 грудня на Соборній площі запалили головну ялинку міста. Для городян підготували насичену розважальну програму, тематичні фотозони та новорічний мюзикл. Щасливі посмішки та спалахи фотокамер. Тисячі миколаївців заполонили о 17-й годині Соборну площу. Відкрив захід міський голова. Олександр Сінкевич звернувся до гостей з привітальними словами. Я хотів би побажати, аби святий Миколай приніс в наше місто красу, щастя і любов. Впевнений, кожен із вас мріє про це. Ще трошки здоров'я кожному з нас, а все інше ми обов'язково зробимо, розбудуємо, поремонтуємо і разом з вами зробимо краще. Найочікуваніший момент свята – запалення новорічної ялинки. Я рахую раз, два, три, і ялинка світи! І лише з третьої спроби 22-метрова зелена красуня нарешті засяяла. Раз, два, три! Нарешті, друзі, ось така вона, наша ялинка! Готуватися до 19 грудня почали ще рік тому. Окрім же знайомих городянам інсталяцій, на площі з'явилися нові фігури. Прикрас додалося і на ялинці. У цьому році ми додали нові скульптури, нові світлові скульптури. Ми додали декілька там елементів на ялинку, але цього року ми додали найбільше важливе для свята – це святковий настрій. Один з головних спонсорів свята – морський спеціалізований порт «Нікатера». Із самого ранку керівництво та співробітники підприємства обдаровували дітлахів подарунками, а ввечері долучилися до масового гуляння. Для нас цей праздник не просто праздник, так як він символічен для нашого міста. Так що у нас город називається Ніколаїв. Святой Ніколаїв має пряме відношення. Я вважаю, що Святой Ніколай – це наш ангел-хранитель, який оберігає наш город від всіх всевозможних неприятностей, від всевозможних проблем. Продовженням свята став мюзикл «Лускунчик та таємниця короля щурів». Миколаївці від видовища залишилися в захваті та тішилися святково вбраній площі. Подивитися на ялинку та інсталяції прийшли цілими родинами. И елка, и эти все краски, и клоуны, и детки танцуют. Им очень все нравится, и нам очень все нравится. Молодцы, очень достойно, очень хорошо все придумали. Да, очень красиво, ярко, по-новогоднему, и ярмарка красивая. Я смотрю, подготовились хорошо, неплохо. За прогнозами управління культури, під час новорічних свят Соборну площу щодня відвідуватимуть від 10 до 25 тисяч людей. Масові заходи чекають на городян на католицьке Різдво 25 грудня та 28 грудня, коли на площі зазвучать пісні старого яхт-клубу. І, звичайно, чекають миколаївці біля головної ялинки міста у Новий рік. Обіцяють багато розваг та зірковий сюрприз. Вікторія Пінчук та Ігор Дорошенко для програми «Об'єктив сьогодні». У ролі чарівників у День Святого Миколая виступили й портовики «Нікатери», привітавши своїх підшефних, учнів спецшколи номер 2 та громадської організації «Усмішка дитини». Громадська організація «Усмішка дитини» опікується дітьми із ментальними порушеннями. На сьогодні вона налічує понад 1,5 сотні підопічних. Існує вже 2,5 роки і вже довгий час співпрацює з морським спецпортом «Нікатера». Перша акція була у нас – це профекскурсія. Вот. У нас были детки, которые старше 18+, и мы поехали на Никотеру и познакомили их со всеми специальностями. У нас даже есть альбом, фотоальбом, там, где наши дети примеряли и докерские, и пожарниками были. Після цього портовики неодноразово допомагали організації, а під Новий рік вирішили зробити сюрприз для дітлахів і подарувати їм не тільки усмішки. Майже 80 подарунків вручили вихованцям організації у День Святого Миколая. Обирали подарунки за листами, які писали діти – хто Діду Морозу, а хто Миколаю Чудотворцю, розповіла прес-секретар порту Лідія Василькова. Мы каждый год проводим, просто то мы проводили с фондом, одним, другим, а сегодня, в этот раз, мы решили провести эту акцию сами. Вот. Поэтому, когда нам пришли все письма, мы написали объявление, и как приходили от отделов, так приходили сами. От отделов, может быть, брали несколько подарков. У нас, допустим, там грузовые районы могли по 8 подарков взять, по 5 подарков. Кто-то, может, меньше, но там больше слабо. Радості і так далі. Олена Кравченко прийшла на свято з 4-річною Любочкою. В організації «Усмішка дитини» вони лише рік і вперше писали листа чарівникам. Миколая просили розвиваючий конструктор. Дівчинка у нас особлива, діагноз ДЦП, ми не ходимо. На ногах сильна спастика, на ножках не ходять.
А от другокласник Дмитро для Миколая підготував свій подарунок – малюнок. У хлопчини вроджена аномалія мозку. Він має проблеми із зором і не може рухати лівою рукою. Тому писати листа чудотворцю допомагала мама. Жінка каже, такі акції для батьків особливих дітей – неабияка допомога. Когда имеешь особенного ребенка в семье, много денег, ну, финансов уходит на реабилитацию. Даже одеть ребенка, обуть. И это такая акция, которая дарит надежду ребенку, да, получить тот подарок, который он хочет. Дітлахи до свята підготувалися, прийшли ошатними, вивчили віршики, навіть цілі музичні композиції. А у ролі Миколая, щоправда, без костюму і гриму виступив перший заступник начальника порту Анатолій Дворник, який вручив дітям такі бажані подарунки. Ялинкові іграшки, скейти, ляльки, книжки, розвиваючі ігри і особливо солодощі. Радості малих не було меж, і ті не приховували своїх емоцій, так само, як і батьки. Большое спасибо, Ника Тера, за такие замечательные подарки, за идею, за воплощение и шикарную организацию. Все счастливы, все довольны. Мне сегодня действительно выпала такая участь быть в роли святого Николая. Но надеюсь, что я ее выполнил достойно. Все детки, судя по их глазам, по их улыбкам, остались довольны. Детки разного возраста, от маленького до 16 лет. Особенные детки, как вы знаете. Каждый заказал себе подарок, о чем он мечтал. И вот сегодня мечты этих деток сбылись. Мы очень рады этому событию. Мы всех поздравляем с праздником, со Святым Николаем. І ми теж віримо в чудеса. Чудеса дійсно є. Без подарунків від Нікатери у цей день не залишились і учні спеціалізованої школи номер 2. Школярі та вчителі закладу підготували невелику виставу, у якій розповіли про пригоди Святого Миколая і про те, як бешкетники ледь не вкрали торбинку з подарунками. Але врешті все закінчилося щасливо. Торбинку відшукали, а всі учні закладу отримали солодкі подарунки, дбайливо підготовлені портовиками Нікатери. Тетяна Коренківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». І наостанок – гранд-фінал Ліги витривалості. Протягом року юні легкоатлети змагалися на різних локаціях, долаючи від 500 метрів до милі. Завершальний забіг провели на День Миколая, визначивши абсолютних чемпіонів. Ліга витривалості, розповів її натхненник і засновник, тренер з легкої атлетики Володимир Кілярський, існує вже 3 роки. Покликана вона популяризувати заняття легкою атлетикою, зокрема бігом серед молоді. Цьогорічна ліга включала 5 етапів і пройшла в олімпійській тематиці. На каждом этапе есть медали, то есть и в конечном итоге сегодня они соберут такие своеобразные олимпийские кольца, то есть в преддверии Олимпиады, которая будет, то есть 5 этапов символизировало определенное кольцо, то есть они проходили. Вот мы начали, первый этап у нас был на, тоже символично на День всех влюбленных, а финал вот на День Святого Николая. То есть как бы дальше у нас, это был у нас в Манежной, и, ну, в зале этап. Второй у нас был кроссовый, это биг и Биля озера, и в парке Лиски мы проводили кроссовый этап. Дальше третий этап, это был всеукраинские соревнования на стадионе Николаевская миля. Четвертый этап был в Парке Победы, бег по шоссе. И сейчас так называемый гранд-финал в Манеже. 5-й этап, 5-е олимпийское кольцо. Відкривали фінальні змагання парадом учасників і одразу нагородженням. Нагородили команду мрії, тих, хто перемагав на різних етапах ліги, і найкращого спортсмена року. Ним став Андрій Тінкован. Хлопець зізнався, що й у легку атлетику прийшов саме завдяки лізі витривалості. А змагатися тут цікавіше навіть, аніж на всеукраїнській першості. Соревнования, правда, виходять атмосферними, такими, що от прям заряжений виходиш, прям хочеш побідіти. Це прям як чемпіонат України. Там ти виходиш, там ти розумієш, що там багато людей, там люди со всей Украины. И тут так же само, ну, выходишь, ну, тут именно такая атмосфера, ну, тут даже атмосфера, хочу сказать, получше, так как на тебя еще смотрит твой тренер и дает тебе задачу бежать. И, как бы, я хочу сказать, что тут намного лучше, чем вообще, даже в общем на чемпионате Украины. После нагородження и музичної розминки перші забіги стартували з 500 метрів, які долали дівчата 12 років і молодші. Переможницею тут стала Софія Шмигировська, яка здолала дистанцію за 1:32. Мені теж дуже подобалось біжати, і там була дівчинка, яка дуже сильна. Я боялась, що я не обгоню, але я її обогнала в другий раз на 500 метрів. Все було добре, тільки в кінці дуже сильно устала. Далі забіг на 800 метрів уже у юнаків. Тут усіх неочікувано обігнав Володимир Козіч. До цього в його активі у лізі витривалості на різних етапах були тільки бронза та срібло. Я стартую так, щоб був третій, а потім вириватися вперед. Класно, коли бути першим. Було важко, але, ну, я справилася.
Завершувався гранд-фінал Ліги витривалості забігами на 800 метрів серед старших юнаків та дівчат і нагородженням – заслуженими медалями і кубками. Наступного року організатори обіцяють розробити не менш цікаву тематику і віднайти нові локації для змагань, аби довести, що біг – це не тільки корисно, але й цікаво. Тетяна Коренківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». І це були всі події п'ятниці 20 грудня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди в курсі останніх подій. На все добре, бажаю вам вдалих вихідних.